Поіменне голосування та восьмигодинний гвалт. На Чигиринщині все ж вирішили долю курників. Нагадаю, тиждень тому громадське засідали в селі Вітове. Напередодні радилися вже односельці Рацевого. Проект будівництва бригад вирощування батьківського поголів'я птиці на цих землях все ж ухвалили. Не обійшлося без галасу і суперечок. Як голосували рацівчани, бачили наші кореспонденти. Будь ласка, руки, щоб було видно. Дівчата, рахуйте, будь ласка. Незаймане довкілля чи інвестиції та робочі місця. 897 зареєстрованих рацівчан ще до початку слухань розходяться у виборі. Завітали радитися із інших сільських містин та чигиринці. Охороняти правопорядок під час слухань приїхали більше сотні правоохоронців. Працюють і зовні, і в приміщенні. А ви не толкайте мене! Чого ви мене толкаєте? Чого ви мене толкаєте? Яке ви маєте право мене толкати? Представник інвестора під гучні крики громади намагається наголосити на деталях будівництва та розповісти розвиток інфраструктури місцевості. Господарські споруди, кріпташники. Це сам пропускник, це господарська споруда, туди приходять люди, передіваються, йдуть на роботу, приймають їжу, відпочивають, курс, склад, терміт. Частина прихильників незайманих будівництвом земель будь-який виступ сприймає галасом. Гості села наполягають на врахуванні їхніх думок, та організатори наполягають на голосуванні місцевих. Не рахується. Чигиринці, не голосуємо. Ваші руки не вважаються. Після провальної спроби вирішили провести поіменне голосування. Процес триває понад 5 годин. Зрештою, рацівчани ухвалюють рішення. За 400, проти 315. Зрештою, свої «за» проект віддає 637 жителів обох сіл разом із вітівцями, проти – удвічі менше. Ті, хто просили зробити їх чесними і прозорими, самі зробили так, що ми не могли порахувати голоси по руках і по квиточках, які видавалися для реєстрації, тому що їх було викрадено і роздано гостям, які приїхали із Чигирина, з інших населених пунктів і не мали права голосувати за нашу громаду. Тутешні жителі свої «за» пояснюють сподіваннями на розвиток інфраструктури та стабільність. Насамперед, це робочі місця. На нашій території майже немає робочих місць. Наша молодь вся виїжджає за кордон. Люди перехвилюються, що ж буде з їхніми землями, хто їм платитиме орендну плату. Цей інвестор, це вже зараз ми бачимо, що він має вищу ставку при оплачуванні орендної плати. Потім і це стабільність, соціальний пакет. Натомість противники забудов виголошують свої версії. А тому що це нема хорошого, це що, це чисте, буде воздух, води не буде, нічого не буде, задихатися будемо там, хімія. Опісля керівник проекту наголошує на розумінні відповідальності, яка тепер на плечах інвестора. Врешті-решт громада сказала свою думку, вона сказала за розвиток своєї території, нові робочі місця, нові можливості для цих мешканців, нові зарплати. Свобода вибору. І ті люди, які мали іншу думку, я її поважаю, завтра її змінили і сказали так, як я, що селу потрібен розвиток. До того ж, голова сільради сподівається, що максимум за 2 роки думка противників новобуду зміниться. Олена Фасенко, Анна Сенченко, Віка Новини.